доброго дня! Ми вітаємо вас зі сонячної Іспанії, де відбувся передостанній етап чемпіонату світу з автораллі. А ми приїхали сюди, щоб підтримати наш ріднесенький український екіпаж. Усі подробиці яскравих перегонів дивимось просто зараз. Вже півстоліття земля іспанської Каталонії здригається від спортивних болідів. Ралійні змагання тут дуже популярні і збирають вболівальників різних поколінь. Ми ж сюди приїхали на звук мотору єдиного міні-купера української команди Євроламп World Rally Team Валерія Горбаня, Володимира Корсі, які виступали у заліку версії 2. 12-й етап чемпіонату світу з раллі традиційно приймав морський курорт Салоу, що знаходиться в 100 кілометрах від Барселони. Так що шліфували асфальт спортсмени неподалік від туристичного центру Каталонії. Морально українці перебували у повній бойовій готовності, але з фізичної сторони у пілота були наявні проблеми. Напередодні гонки на тестах через технічну поломку сталася аварія, під час якої Валерій Горбань травмував руку. Ну, у нас лопнул рычаг, мы ударились в камень, перевернулись, при этом выбило у нас сильно руль и выбили сильно большой палец левой руки. Наложили гипсовую шину, ну вот мы сейчас ее сняли перед ознакомлением, ну посмотрим, как она у нас пойдет. І процес пішов. Наскільки було важко, звичайно, знає лише Валерій Горбань. Але фактично більше 2000 кілометрів на ознайомленні були успішно підкорені. Та й на шейкдауні українські спортсмени переконливо показали непоганий результат. Все-таки рука опухша, є ще травма. Ну, якщо буде сильно боліти, то, звісно, ми, мабуть, остановимося, не поїдемо далі. На радість вболівальників з різних країн український екіпаж поїхав далі, а попереду спортсменів чекали без малого 400 бойових кілометрів, з яких 130 були гравійними, решта асфальт. Лівий 5 закритий, правий 4 не різати. Старт ралі «Каталонія» відбувся у Барселоні. Видовищна 3-кілометрова міська спецділянка стала наше аперитив перед складною боротьбою. Накрутивши до схочу кермо, не дивлячись на болісну травму, Валерій Горбань був оптимістично налаштований продовжувати боротьбу. Меня где-то наоборот сложности, наоборот, мобилизируют больше. Я более становлюсь сосредоточенным и больше напористым. Тут возможность, я буду ехать. Я только остановлюсь тогда, когда я пойму, что все, дальше я не могу. Але і далі теж зміг. Буквально зі старту другого дня екіпаж набрав високий темп, показавши на третій спецділянці другий результат, а на четвертому допід третій час. Таким чином Валерій Горбань, Володимир Корся завершили першу секцію на третій позиції серед 12 екіпажів, що брали участь у заліку версії 2, поступившись другому всього лише 6 секунд. Друга секція для екіпажу закінчилася дуже швидко. На першій же спецділянці після сервісу екіпаж припустився помилки у виборі траєкторії, що призвело до технічної поломки автомобіля та дострокового сходу з дистанції. Різанули чуть більше, там наїхали буквально краєшком колеса, але цього було достатньо, щоб зламати колесо. Невдалим цей гоночний день був не тільки для нашого екіпажу. Помилки інших відомих пілотів теж зіграли не на їх користь. В результаті дістатися до фінішу у п'ятницю змогли лише 5 бойових машин заліку WRC2. Але всі, кого спіткали невдача у цей день, були готові до подальшої боротьби. Валерій Горбань і Володимир Корся продовжили свій виступ за системою «Раллі-2», хоча й з вагомим 15-хвилинним штрафом. І тепер вже на 7-й позиції у своєму заліку. А попереду у спортсменів були ще 2 дні змагань. І тільки на асфальтному покритті, на якому наш екіпаж відчував себе не дуже впевнено. Ну, я ж більше гравійний гонщик, ніж асфальтний, тому що асфальт їздимо дуже мало, і він у мене менше всього виходить.
Незважаючи на невеликий асфальтовий досвід пілота, виглядав екіпаж на цьому покритті впевнено. Треба сказати, що субота була важкою для всіх. Саме в цей день одна зі спецділянок була протяжністю у 50 кілометрів, яку подолати необхідно було двічі. Як звісно, довгі допи стають вирішальними у спортивній боротьбі. Обравши оптимальний темп на гірських серпантинах, наш екіпаж протягом всього дня демонстрував стабільний результат. Наприкінці Валерій Горбань та Володимир Корся навіть вибороли одну позицію, піднявшись на шосту сходинку протоколу. А на останній суботній спецділянці знову показали третій час. Очень тяжелые, очень сумасшедшие допы, особенно вот этот 50-километровый длинный, он просто безумный. Там уже сидишь и думаешь, когда же он закончится. Останній день ралі Каталонія видався спекотним не тільки за показниками температури, а й через запеклу боротьбу. Було абсолютно ясно, що за чотири спецділянки, які залишилися, нашим землякам ніяк не підібратися до трійки лідерів. Тому головне завдання у спортсменів було фінішувати і не віддати шостої позиції. Пристрасті розпалилися, коли український екіпаж на одному з допів пробив переднє колесо. Спортсмени доїжджали СУ на диску, через що втратили дорогоцінний час і підпустили до себе сильного суперника. Звісно, коли ти розумієш, що тебе можуть обогнати, то ти починаєш ускорятися, где-то їхати, може, рисковані, активніше. Саме так ризиковано наші спортсмени подолали останню спецділянку іспанського раллі. Швидкість була висока, що навіть помилка у керуванні не вплинула на підсумковий результат екіпажу. Ну, я чуть переборщив з ручником медленним повороті. Нас розвернуло, і ще в вузькому місці неудобно, ми потеряли 15 секунд. І був такий напряжений момент, ми думали, що ми вже віддали там одну позицію круді, але все-таки виявилося, що наша активна їзда і 3 секунди у нас ще в запасі виявилося. Дійсно, фінал важкого ралі в Іспанії вийшов відмінним. З головним завданням українські спортсмени впоралися успішно, вдало фінішували та залишили за собою шосту позицію у заліку WRC-2.